У Полтаві проводять перерахунок голосів за депутатів до міської ради. Повторний підрахунок стосується однієї з полтавських дільниць номер 531-236, бюлетені з якої помилково передали не на ту ТВК. Переглядають усі документи в обласному архіві, мішки з бюлетенями, відкривають по черзі і перераховують та перевіряють кожен, аби не припуститися помилок інших комісій. Нагадаємо, після місцевих виборів, які відбулися 25 жовтня, із однієї з дільниць – понад 600 бюлетенів щодо голосування за депутатів Полтавської міської ради помилково відвезли не на ту територіальну виборчу комісію. Через це голосів не врахували. Відтак новообрані депутати не можуть зібратися і провести свою першу сесію.